Анастасія Брагар до табору «Дельфін» їде в 11-те. По дві зміни щоліта. Мені дуже подобається саме цей табір, тому що тут така неповторна сімейна атмосфера, тут комфортно, тобі тут щиро всі раді, тут дуже цікаві кроси, майстер-класи, кружок. Тут всі стараються для того, щоб твій відпочинок пройшов на достойному рівні, щоб тобі сподобалось. Тут дуже гарні вожаті, з якими я стараюся підтримувати зв'язок також у місті. Дуже гарні діти, якщо так можна сказати, сюди приїжджають відпочивати. Дуже багато друзів я знаходжу, коли приїжджаю на зміну. Анна Сокіл вперше до табору відправляє 7-річного сина Максима. Отримали городська служба по справам дітей, дала нам путівку до лагерю «Дельфін». Ми дуже їм вдячні за путівку. Я хочу в табори плавати. Олена Шперова проведжає до табору онука Володимира. Каже, для багатодітних родин отримати путівку – серйозна підтримка. Щоб він оздоровився, щоб подорослішав, щоб йому там було не сумно, весело, ярко. Хочу, щоб відпочивати, поспати, тому що я не дуже багато сплю вдома. Ще хочу багато друзів, хочу оздоровішати. Оксана Багатова – дружина учасника антитерористичної операції. Їхні діти до цього табору їдуть не вперше. Говорить, відпускає з упевненістю, що все буде добре. Дуже гарна організація дітей. В них нема, скажімо, лишнього зайвого часу займатися якимись дурницями. Вони завжди зайняті, вони завжди зацікавлені. В них дуже цікаві ігри, якісь постанови, якісь концерти. На батьківський день ми приїжджали, бо дуже задіяні були усі. Старша вихователька табору «Дельфін» Ганна Паламар говорить, програма відпочинку та оздоровлення кожного року нова та передбачена на будь-які погодні умови. Дітей чекає дуже насичена програма. Тема зміни «Загадка 2019», вона присвячена різним квестам, пошукам, якихось загадкам. Дуже буде така насичена програма. Кожен день у нас дуже щільно розпланований, починаючи з підйому, зарядки. В цьому році у нас шестиразове харчування, також кружкова, гурткова робота. Підготовка до вечірніх заходів, щодня у нас вечірній захід тематичний, а також дискотека, яку дуже полюбляють діти. Відпочивають у таборі «Дельфін» діти віком від 7 до 16 років. З міського бюджету виділені гроші на оздоровлення 1946 дітей в різних таборах, говорить начальниця служби у справах дітей Миколаївської міської ради Юлія Кравченко. Це категорії, які дітки обдаровані, діти-сироти, діти з багатодітних сімей, учасників АТО і так далі. Тих категорій взагалі у нас за законом 14. І відповідно в цьому році Миколаївська міська рада також виділила за програмою відпочинку та оздоровлення дітей 12 мільйонів 819 тисяч 600 гривень на оздоровлення діток. На ці кошти ми можемо оздоровити 1946 діток і чекаємо ще на додаткові кошти для того, щоб виконати плановий показник програми, а саме хочемо оздоровити в цьому році 2100 дітей. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини ЮА Миколаїв.